Частина одноповерхової будівлі дитсадка номер 10 вже вкрита новою металочерепицею вишуканого шоколадного кольору. Вже зовсім скоро уся вона матиме такий гарний вигляд, а головне – надійно захищатиме споруду від негоди. Сьогодні ремонт даху тут у самому розпалі. Будівля зведена ще у 50-ті роки минулого століття, отож проблема назріла давно. На її повне вирішення з міської казни було виділено майже 270 тисяч гривень. Проблема была острая, потому что шифер, которым был покрыт садик, он протекал, давал трещины. И проблема в том, что за счет родительских средств ремонтировались внутренние помещения. Но вы понимаете прекрасно, что если кровля протекает, тогда никакие ремонтные работы они не придадут, эстетические виды не создадут комфортные условия для детей. Я думаю, что в течение двух, максимум трех недель работы будут завершены. Відновлення крівлі не заважає навчально-виховному процесу малюків, яких у цьому дитсадку 72. Ремонтна бригада намагається усе робити швидко і якісно. Переконують, нова крівля прослужить не менше 30 років. Вона міцніша за шиферну і, головне, не містить шкідливих для здоров'я азбестомістких матеріалів. Працюємо з 15 сентября. Єдина проблема – це погодні умови. А так, все нормально, все йде в процесі, як і має йти. Именно сейчас набиваем обрештовку, снимаем старый шифер, меняем шелевочную доску и также само набиваем обрештовку. Это одна группа занимается, вторая группа сейчас будет заниматься накручиванием металлочерепицы. Та ремонт крівлі став лише частиною комплексної програми з капітального ремонту будівлі 10-го дитсадка. Ще раніше депутатський корпус виділив з міського бюджету 84 тисячі гривень на відновлення підлоги та 123 тисячі на заміну системи опалення. В январе нам исполняется 60. Возраст серьезный. Проблемы у нас тоже были серьезные. Но благодаря вниманию нашего мэра Александра Леонидовича Беркалова и начальника отдела образования Натальи Николаевны Лейки, с июня месяца эти проблемы начали решаться активным образом. У нас начались ремонтные работы. Сьогодні очільник міста особисто оглянув зроблене та поспілкувався з працівниками, що ремонтують крівлю. Побаченим Олександр Беркалов залишився задоволений. Те работы, которые выполнены, которые сейчас выполняются, они контролируются и заведующим садиком, и начальником нашего Мирноградского ГРАНО. И я уверен, что работы капитального характера по ремонту кровли будут закончены в срок и с необходимым качеством. В целом на детский сад номер 10 в этом году израсходовано около 470 тысяч гривен. Такая большая сумма она обусловлена тем, что этот садик является одним из старых в системе ГРАНО, и нужно просто выполнить эти ремонты и уже к нему не возвращаться. Те, що вирішення проблем освітніх закладів місцеві можновладці тримають у пріоритеті, дуже радує начальника міського відділу освіти. Я хочу высказать благодарность нашему депутатскому корпусу, потому что все проблемные вопросы, которые отдел образования выносит на сессии, находят отрасль живой и подтверждение, и понимание. Поэтому у нас есть возможность выполнять глобальные ремонтные работы, в которых у нас возникла очень острая необходимость. Наступного року у 10-му дитсадку мають намір провести ще й заміну огорожі. Також планують і надалі покращувати стан усіх навчальних установ Мирнограду та їх матеріально-технічне забезпечення.